Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. І у нас сьогодні є про що поговорити. Ну, я, знаєте, сьогодні хочу зробити такий певно більшості, все-таки, напевно, соціально-економічний ефір. Чому? Тому що, знову ж таки, мені здається, що не всі люди розуміють різні аспекти війни, наскільки важливим є, власне, соціально-економічний аспект. І не всі розуміють, яка небезпека на нас чигає на цій ділянці фронту. Окей, не фронту, звичайно, на цій ділянці нашого суспільного життя, тому що не всі розуміють той кошмарний бардак, і ну, я навіть не знаю, чим це порівняти, який зараз в плані державного управління відбувається в Україні. І на межі яких проблем, м'яко кажучи, Україна вже є і стоїть, і від чого нас рятують тільки західні гроші. Про все це і не тільки сьогодні будемо говорити з Павлом Розенком, експертом з питань соціальної політики, громадським політичним діячем, екс-віце-прем'єр-міністром України, міністром соціальної політики. Вітаю вас, пане Павло. Вітаю вас, добрий день. Дякую дуже, що знайшли час і можливість поспілкуватися. Ну, от я одразу з козирів зайду. Сьогодні стало відомо, що спікер вже підписав оці прийняті закони про підняття податків. Очевидно, що зовсім скоро воно надійде президенту. Щось мені здається, що пан Зеленський не буде тягти з підписом дуже довго. І зовсім скоро заднім числом у купи людей будуть підвищені податки. У мене просто найбільше питання таке. Ніхто не ставить під сумнів, звичайно, що в принципі під час війни всі мають платити і всі будуть бідніше, бо війна – це завжди форс-мажор. Але от ви, як людина, яка багато займалася зведенням державного бюджету, причому мали ви зведення досвід, в не менш критичній ситуації 2014 року, я би сказав, коли теж державний бюджет був, кстати, гірше, ніж зараз, я б сказав, бо у нас тоді не було ні західної допомоги, нічого. І тупо порожнеча в бюджеті розкраденому Віктором Януковичем. Відповідно, чи все ок з тим підняттям податків? Як вам здається? Чи допоможе це реально перекрити ті величезні діри, які в нас є? З комунікацією, з різними... Ну, тобто, от мені просто цікаво, от ваша точка зору на те, що це ок чи не ок? Прошу. Ще раз добрий день. Ну, можу сказати, якщо коротко підсумовуючи вже трошки в кінець свого виступу, скажу, що безумовно, як на мене, це просто економічна така диверсія проти держави. І зверніть увагу, для мене маркером оцих всіх процесів, оцінок ухвалених законів є те, що подивіться, хто проголосував за цей законопроект, да? Проголосували фактично частина, більша частина президентської фракції «Слуга народу» і проголосувала в повному складі заборонена по факту, але діюча проросійська, промосковська фракція ОПЗЖ. Скажіть, будь ласка, риторичне питання, невже ми думаємо, що ця п'ята колонна, яка сьогодні продовжує засідати в Верховній Раді України, буде голосувати за закони, які сьогодні допомагають країні у цій війні? Да ніколи я в це не повірю. Але вони голосують. Голосують за всю цю маячню, яка продукується в різних кабінетах, кулуарно продукується. В закритому режимі, без обговорення продукується і голосується Верховною Радою. І оця проросійська, промосковська, вибачте за слово шушваль, радісно підтримує цей. Це нікого взагалі не виникає підозр ніяких, ні. Так в мене, я хочу сказати, що це головний сьогодні критерій, як цей закон потім відіб'ється на економіці країни. І ви правильно говорите про те, що, ну, знаєте, стан війни і, напевно, свій внесок мають робити всі, і податки мають платити всі. Але проблема цього закону якраз не в цьому, а в тому, що податки збільшуються. Але податки збільшуються не для всіх, а лише для економіки і для людей, які працюють легально, які є частиною легальної економіки, яка реально допомагає державному бюджету. І ці зміни до податкового законодавства жодним чином не стосується тіньового ринку, тіньової сфери, тіньових схем, корупційних схем, які сьогодні набирають своїх. Воно не торкається їх. Значить, влада говорить, да,
будуть платити тільки чесні і порядні люди. Я можу навести ситуацію, наприклад, з такою найбільшою категорією, кого це торкнеться, фізичні особи-підприємці, да? Бо на них збільшується і податок фактично, ну, досить суттєво. Додатково вони будуть платити 1% з обороту, не з прибутків, а з обороту компанії. Раніше платили 5%. Начебто мало, але з іншого боку, давайте от розберемося, хто такі фізичні особи-підприємці. Це люди, які не вимагають від держави нічого. Вони не стоять під урядом чи перед офісом президента з вимогою «дайте нам соціальні виплати». Вони не пікетують і не мітингують з гаслами про те, що держава, дайте нам роботу, дайте нам гідну заробітну плату. Це люди, які говорять наступне: ми самі забезпечуємо себе роботою. Ми самі шукаємо собі місце. Ми самі забезпечуємо життя себе і своїх родин. Ми самі заробляємо кошти для себе. І більше того, вони говорять, ми легалізуємо, і ми легалізували, добровільно легалізували свою діяльність. Ми зареєструвалися, ми сьогодні легально ведемо бізнес як фізичні особи-підприємці, і влада їм говорить, замість того, щоб дякую, так давайте ми вас ще шваркнемо податками. І от виходить ситуація. Є людина, яка добровільно зареєструвалася, яка платить податки, яку перевіряє податкову, яку штрафує податково, виймає мозок податково. Вона легально працює, і їй говорять збільшу податку, а поруч з нею сидить людина, яка займається тим же самим. Але вона працює в чорну, на чорну касу, в чорний ринок, робить ту саму роботу. І вона сидить сьогодні і говорить: хі-хі-ха-ха, от ти зв'язався з державою, я працюю в тіньовому ринку, мене не чіпає ні податкова, мене не обходить нічого. Мене не чіпають підняття податків, я нічого не плачу. Я живу себе собі красиво. А от ти, тому що ти почав чесну розмову з державою, тепер відплати і за мене чорну касу, і за себе. Так що, в чому, вибачте, в мене питання, кого підтримує сьогодні держава? Мене, чесного працівника, який платить чесно податки? Чи людина, яка працює в тіньовому секторі? Ні. Вона мене, чесного працівника, не підтримує. Вона мене відкладає додатковими податками, звітами, перевірками і так далі. А ту людину – ні, хай там собі працює. І тому я от повністю підтримую те, що говорила під час дискусії на тему підняття податків пані Пріцкер, спецпредставник Сполучених Штатів Америки в Україні, яка сказала, що ми вам радимо сьогодні не збільшувати податки в Україні, що в Україні є сфери, які знаходяться в тіньовому ринку, і завдання уряду не обілечувати білий і чесний бізнес. А завдання уряду сьогодні – зробити все, щоб ударити по тіньовому ринку, а це алкоголь, тютюн, табак, ігорка, тобто ігри, казино і так далі. І найбільші ринки – це побутової техніки. От наведіть там порядок, і тоді ви зрозумієте, що підвищувати податки для тих, хто сьогодні легально працює, не потрібно. Але наша влада, бачите, не хоче слухати нікого. Ні нас, фахівців в Україні, ні опозицію в Верховній Раді України, ні навіть представників, ну, скажімо так, представників Сполучених Штатів Америки, до речі, посольства Великобританії в Україні, нікого не хоче. От ми сказали, будемо бити легальний бізнес, будемо бити, і нікого ми не хочемо слухати.
Ну, от мені просто цікаво, тобто, давайте так, пане Павло, понятно, що тут, к сожалению, треба так обережно говорити, щоб під позов не потрапити, це я так натякаю, але, ну от, наприклад, а чим ризикує влада, коли вона, наприклад, не хоче розібратися дійсно там, хто там, я не пам'ятаю, з податківців, ой, що я кажу податківців, з моїх знайомих підприємців писав цікавий пост, я думаю, ви бачили у Фейсбуці, він широко розійшовся на тему того, що, о, в Україні з'явився, типу, iPhone 16, але це насправді погані новини, тому що це нелегальний iPhone 16, який завезений контрабасом, скоріш за все. Так я до чого веду? От, ну от ми ж типа завжди от говоримо, і це правда, що Володимир Олександрович Зеленський і його команда це люди, які рейтингово залежні, правильно? Так, так. В чому проблема? От, ну так, от якщо послугуватися саме стандартною логікою, якщо ти так сильно боїшся за свій рейтинг, то нафіга ти вводиш речі, які 100% твою популярність, м'яко кажучи, ще більше підіб'ють, замість того, щоб вдарити по якомусь контрабасу, який стосується, ну, достатньо невеликої кількості людей, які, власне, є бенефіціарами цього. Вибачте, може питання трошечки тупувате, але я не міг його не задати. І мені цікаво, от як би це просто пояснити і людям. Так, да, але мені ще більш цікаво, коли зараз блогери, наприклад, які працюють в блогосфері, які є, ну скажімо так, людьми, які там королі Інстаграму і Тіктоку, які орієнтовані на офіс президента, які працюють в канві офісу президента, урочисто у своїх стрімах розігрують ці 16-ті айфони, які офіційно ще не поступили в продаж Україну. Да? Це взагалі вершина абсурда, да? Коли фактично влада, інформаційні майданчики влади відкрито навіть пропагують цю чорну контрабанду. Ну це взагалі абсурд. Але ми повертаємось тут до того, що це історія абсолютно для мене прозора. Тобто влада хоче перебити негатив і обурення простих людей, яких це зачіпить, да? Потужною інформаційно-пропагандистською машиною, яка сьогодні сконцентрована в руках у влади. Ми чудово розуміємо, на відповідь, чому не бореться там, скажімо так, з контрабандою тютюн, побутова техніка, ситуація на митниці, тому що це значить невигідно. Значить, ідуть певні корупційні потоки, які хтось осідлав, і хтось з цих корупційних потоків отримають кошти. Отримають кошти в тому числі для того, щоб вкладати ці кошти от в ці інформаційні помийки, телеграм-канали, які сьогодні фінансуються з цих корупційних потоків і розказують про те, як класно, що в Україні підняли податки. Вже навіть вони, якщо ви помітили, вони запустили десь місяць тому до підняття податків такий термін, зверніть увагу, вони постійно його використовують. Там Верховна Рада України ухвалила історичне рішення про підняття податків. Да, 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 тобто, да. От цю от фразу «історичне рішення» це вже показує, що ну це ж таке велике, це ж таке класне, історичне. І я просто бачу, як оця маніпуляція по всіх телеканалам, телеграм-каналам, блогерам, все розходиться. Навіть коли вони потім там десь критикують, десь там підкритикують, оце от словосполучення «історичне» підняття податків вже показує, наскільки потужна і суперпотужна це прийнято рішення. І вони пояснюють дуже просто його. Да, для людей, які, можливо, не розуміють тонкощів економічної науки, вони говорять простими речами. Ну дивіться, ну ви ж бачите, війна триває, коштів немає в державному бюджеті. Вам же треба, щоб платили пенсії, щоб людям на фронті, нашим героям, Збройним силам України платилася заробітна плата, достойна заробітна плата. Ну для цього ж потрібні гроші. А де їх взяти? Треба піднімати податки. От така примітивна і тупа схема, яка розрахована от на людей, які так от живуть своїм життям, які виживають в цій непростій ситуації. Він, ця людина от слухає це все з єдиного телемарафону, з різних джерел, які працюють на владу, думають, ні, ну це ж логічно.
Ну, війна іде, економіка в падінні, ну де ж взяти гроші? І ніхто безумовно не піддає сумніву в тому, в офіційних каналах, що є альтернатива. Про цю альтернативу ніхто не говорить. Відкрийте там архів нацтелемарафону. Там сказав хоч хтось за весь цей час, що є альтернатива підвищенню податків. Що пані Пріцкер там, от, наприклад, цитували, та ні, немає альтернативи підвищенню податків. Ну немає. І іншої точки зору от цих от пропагандистських машинах, на жаль, немає. Тому, коли ми говоримо, да, вони рейтингозалежні, так, вони реагують на рейтинг, ми знаємо, яка у них є зброя. Оце масова машина зомбування населення, яка проходить від таких класичних засобів масової інформації до новітніх технологій телеграм-помийок, яким платяться колосальні гроші за розміщення такої інформації, от вони перекривають весь негатив от такою масованою атакою. І ми задаємо питання, так, оця корупційна машина, яка сьогодні діє в тіньовому схемі, те, що ми говоримо, побутова техніка, тютюн, алкоголь, митниця і так далі, куди йдуть ці кошти? Так, частково вони йдуть в кишені чиновників, але частково за ці корупційні гроші фінансуються оці всі позитивні блогери. Їх телеграм-канали, їх ютуб-канали, їх тікток-канали, їх фейсбук-канали. Фінансується за рахунок цієї чорної каси робота так званих незалежних журналістів. На жаль, це правда. На жаль, це так. Бо якщо ви відкриєте там телеграм-канали, які, ну скажімо так, займають таку провладну позицію, які телеканали-мільйонники, ви подивіться там, забийте прізвище, наприклад, Єрмак, і ви побачите, скільки джинси по цьому прізвищу розміщається в цих каналах. Так я знаю, що розмістити таку джинсу по цих телеграм-каналах коштує від $500 до 3,5 тисяч доларів. Скажіть, будь ласка, це що, людина із своєї кишені дістає ці кошти і дає на розміщення цієї джинси телеграм-каналу? Шалені кошти. Це сотні тисяч доларів в тиждень, в місяць. Ну скажіть, ну як? Ну очевидно, що ні. Очевидно, що все це має також корупційну якусь складову. А, окей, що пане не... Павло, а от у мене питання таке, дивіться, ну тобто... Я думаю, всі ну як питання в тому, що дійсно там грошей не вистачає, що війна це дуже дорого, і дійсно та гроші нам потрібні. Окей, я це можу з цим погодитись, але хоч там тут от тут найбільше питання, розумієте? От я просто сьогодні зраночку подивився. Я трошки от до цифр хочу повернутися до нашого дорогого друга кожного підприємця в Україні на прізвище Гетьманцев. Він сьогодні дав там чергове інтерв'ю, де він заявив таке. Ну, звісно, от просто блюзнірство цієї людини мені я прямо вже, знаєте, дивлюсь, думаю, що він ще скаже? Він сьогодні заявив таке, що ви що думаєте, що я отримую задоволення від цього підняття податків? Та ні. Але ж, ну ви розумієте, і далі от те, що ви вже говорили, та, значить, тут надіюшка нужна. Але, каже, і в 25-му році треба повернутися до питання підвищення ПДВ. Я не можу зрозуміти. І от, до речі, якщо можна, ви от на пальцях, знову ж таки, як ви міністр соціальної політики, ви це дуже добре розумієте, весь цей бюджетоформуючий процес. А чому не можна було замість оцієї всієї фігні, яку вони зараз роблять, підняти ПДВ в принципі? От зараз, замість цього підняття податків. От поясніть, будь ласка. А це все ж із історії того, що, знаєте, от ми розуміємо проблематику і ми обов'язково це зробимо. Так як, давайте згадаємо, нещодавний закон про мобілізацію, да? В якому була зафіксована норма про можливість там демобілізації певних критеріїв завершення служби, конкретних термінів завершення служби. Да? Коли цей закон, коли цю частину із закону повністю зняли. Да? І що нам сказали? Що до жовтня місяця чи навіть до вересня місяця 8 місяців закладали. Кабінет міністрів України, Міністерство оборони, лично контроль президента, що буде в
внесений закон України про, значить, демобілізацію. Ну, строки там служби. Строки служби. Про строки служби, так. Да. Що буде такий закон, от ми це зробимо. Та ж сама історія, і не зробили. Та ж сама історія, да, ми розуміємо проблему, да, це, ми обов'язково це зробимо. Так, а чого ж ви зараз не зробили? А відповіді на це питання немає. Тому що, ще раз кажу, йдуть шляхом з одного боку прийняття простих рішень, а з іншого боку, я ще раз кажу, я повністю переконаний, що це робиться цілеспрямована диверсія проти економічного розвитку України, проти того, щоб Україна навіть цей непростий час йшла і розвивалася. Тому що, ще раз кажу, тому що у людей забирають доходи. І коли ми говоримо, кого будуть стосуватися підняття податків, коли ми говоримо про те, що буде збільшений збір із заробітної плати, військовий збір з 1,5% до 5%, кого це в основному торкнеться? На працівників бюджетної сфери, вчителів, лікарів, працівників фізичної культури, соціальної сфери, вони сплатять цей податок. Воно буде їм компенсовано збільшенням заробітних плат? Ні. Я відкриваю бюджет наступного року, їм не буде компенсовано, у них не передбачається збільшення заробітних плат. Зато в наступному бюджеті на наступний рік передбачається збільшення заробітних плат всім чиновникам від 15 до 75%. У них все в порядку. В тому числі у гетьманця у Верховній Раді України, тому що у Верховній Раді України на наступний рік передбачено збільшення заробітних плат фонду оплати праці на 30%. На 30% у них це в порядку. Вони себе не обділили. А що робити вчителю, лікарю? Що робити пенсіонеру, якому наступному році заморожують всі соціальні стандарти? І от питання в тому, що мало того, що це економічно безглуздо, такі рішення провокують просто розкол українського суспільства і дають підстави активно працювати на цьому полі російському ІПСО, який буде розганяти це питання, який буде звертати увагу і поширювати оцю зраду, несправедливість. Розумієте? Тобто ми даємо самі підстави для того, щоб Росія агресивно працювала в нашому інформпространстві, розриваючи українське суспільство на тих законах, яка сьогодні приймає Верховна Рада України і підписує президент. Це просто ситуація, просто абсурда. І я ж кажу, я не розумію, чому сьогодні коаліція є партія влади і промосковська ОПЗЖ. Пане Павло, чому немає коаліції проукраїнської, ну, яка буде там дискутувати? А з Києва, з кого буде там робити? Ну, давайте скажемо відверто, з кого там робити ту коаліцію? Ну, таку Верховну Раду в 19-му році обрав мудрий український виборець. Їх там нема, просто тих людей. Всі, хто там адекватні є, вони там є. Навіть слуга з народу, кілька людей є більш-менш адекватних, але то ж таке. Я вибачаюсь, чому я просто вас про ПДВ питав. Я хотів просто, щоб, якщо можна, ви простими словами людям пояснили, чому, ну, це ж в принципі усталена позиція всіх адекватних економістів, які постійно про це говорять. Да, гроші потрібні, піднімають ПДВ. Ні, ми ПДВ піднімати не будемо, ми піднімемо те, що вони піднімають. Я просто хотів, щоб, якщо можна, черговий раз на пальцях людям пояснили, чому ПДВ було би правильніше, ніж, власне, от те, що вони зробили, якщо це можливо. Просто, бо, вибачте, от останнє додам, мене більше все, от, не знаю, шокує, що нібито ми вже більше 30 років живемо в умовах типу ринкової економіки і так далі, а люди досі не розуміють, що рахувати треба не обіцянки, а гроші. А гроші, які витрачаються в державному бюджеті, вони ж там ні звідки не беруться. Вони беруться з кишень виборців. І люди чомусь цього досі не розуміють. Вони якось думають, а, ну от туди дали гроші. Якісь ефемерні нібито гроші. Так це ж ваші гроші, панове, пані. Ваші. А ви їх не рахуєте, а потім дивуєтесь. От тому я і зараз прошу постійно всіх, от понятно, що вам це очевидно, бо ви з цим розбираєтесь, але людям це ніхрена не очевидно. І тому, так, да, вибачте, я от постійно прошу, якщо можна, на пальцях, поясніть, чому так, щоб люди це розуміли. Бо те, що нам, от повірте, я от з цим починаю постійно стикатися.
що наша там бульбашка, нам все зрозуміло, ми такі сидімо, умний, умнічаємо, а потім виходиш, проїжджаєшся в трамваї, краєм вуха чуєш, що говорять люди, і хочеться піти, я не знаю, повіситись на першому ж дереві, тому що думаєш, блін, ну то я там 18 років займаю журналістику, і думаєш, я нічого не зробив, тому що якщо люди так думають, ну, таке враження, що просто не було цих 30 років, там якісь статті, там пофіг. От вибачте за емоційний спіч, але це дуже важливо, бо просто я дивуюсь дикості людській, от реально дикості. То, власне, чому ж все-таки не пішли шляхом ПДВ і чому це було би адекватніше для української економіки? Прошу. Ну, по-перше, я є прихильник справді підвищення ПДВ, але такого, знаєте, акцентованого секторального. Тому що ми повинні зрозуміти, що таке ПДВ, податок, який ми платимо як покупці, купуючи будь-які від продукції, починаючи від там хлібу, молока, яєць, продуктів харчування і так далі, і тому подібне, до там люксових товарів, квартир і так далі, і тому подібне. Тому я особисто за те, щоб ми визначили сегмент соціально, скажімо так, вразливих товарів, які споживають ті ж самі пенсіонери, люди з інвалідністю, там вимушені переселенці, малозабезпечені верства населення, і там ПДВ залишили на тому розмірі, який зараз є, щоб там підняття ПДВ не призвело до збільшення цін на соціально важливі товари, але сконцентрували своє зусилля на також на масовому продажу там тютюн, алкоголь, інші речі від там люксового одягу або взагалі дороговартісного одягу, завершуючи там придбанням там квартир, автомобілів і так далі, і виділили оцю нішу, де справді необхідно збільшити податок на додану вартість, або це можна зробити через збільшення акцизів, наприклад. Да? Тобто от таку комбіновану схему, щоб справді і це адмініструвати набагато легше. Набагато легше, ніж, ще раз кажу, бити бізнес по голові і говорити про те, що от ви давайте сплачуйте не з своїх прибутків, не з купівлі чи з продажу своїх послуг, а з вашого обороту. Тому ще раз хочу сказати, і тут у нас взагалі виходить абсурдна ситуація. От ви знаєте, наприклад, що з початку цього року, з 1 грудня, вірніше, минулого року, да, Верховна Рада України, більшість «Слуги народу» проголосували за те, щоб ліквідувати 10-відсотковий збір з продажу ювелірних виробів, який йшов цільовим призначенням в Пенсійний фонд України. Нам говорять, війна, грошей немає, піднімаємо податки. А податок, який йшов на ювелірні вироби і йшов в пенсійний фонд на покриття дефіциту бюджетного пенсійного фонду, ми такі щедрі і гарні, ми скасували 10% податків. Так, там може там невеликі кошти, там умовно кажучи, там 2-3-4 мільярда гривень, але це все одно кошти. І питання, хто пролобіював це питання? Чому за це проголосували? І скажіть мені саме головне. Якщо ви забрали податок на ювелірні вироби, ювелірні вироби за цей час на ці 10% зменшилась ціна? Та ні, не зменшилась. Так питання, а куди ж пішли ці мільярди грошей? Кому вони в кишені клали? Хто пролобіював це рішення і хто за це отримав гроші? Тобто логіки цього немає. Ми кажемо, ми вбиваємо білий бізнес. Ми заморожуємо пенсії і заробітні плати, але ми зняли з оподаткування, ну, скажімо так, сьогодні не ці видатки і на ті покупки, які точно можна почекати.
Хочеш купити ювелірний вироб, ну заплати на 10%. Якщо у тебе є кошти, заплати. Нічого страшного немає. Ні, з 1 грудня минулого року цей збір скасували. А тепер ми кажемо, а нам нема за що кошти пенсійного фонду готувати. От, розумієте, ситуація просто абсурда. Коли нам з телевізорів говорять про те, що коштів немає, разом з тим знаходяться нові і нові лазейки для того, щоб отакі люк фінансовий бізнес або тіньовий бізнес не потрапив про підняття податків. І тому, на жаль, сьогодні немає комплексного підходу, нормального, економічно виваженого підходу до вирішення складних бюджетних проблем. Тому що ніхто сьогодні не буде сперечатися, що кошти бюджету потрібні. І кошти для того, щоб виплачувати вчасно зарплати, пенсії потрібно. Ніхто не буде заперечувати, що так, міжнародна фінансова допомога, так, дякую, вона поступає. І регулярно нам наші міжнародні партнери надають ці кошти. І без цих коштів ми просто б не вижили. І що ми не можемо розраховувати, що міжнародна фінансова допомога буде збільшуватися. Ми не можемо на це розраховуватись. Так давайте щось робити всередині країни, щоб бізнес український розвивався в цих непростих умовах. Підтримувати легальний бізнес, який зареєстрований і платить податки. А не підтримувати чорний ринок і тінізувати цілі сфери економічної діяльності. І от така несправедливість, ще раз кажу, вона б'є і по економіці України, і з іншого боку викликає дуже серйозні протиріччя і розриває країну всередину, роз'єднує країну всередини. Добре, окей. Тепер давайте от ще один такий момент. До речі, цікаво, от щойно буквально в перерві, поки були новини, почитав свіжу інформацію. Уже з 1 жовтня в Україні припинило, ну, або закрилися, або виставили на продаж вже кілька сотень невеликих інтернет-провайдерів. Власне, те, про що інтернет-провайдери попереджали, що як тільки в них там вже багато всяких приколів, їм вже відмінили спрощенку і все. Відповідно, у нас виникає купа проблем, коли купа малих, невеликих провайдерів, особливо на прифронтових територіях, особливо на територіях, там, де села і так далі. Вони просто перестають існувати. Мені от цікаво, і причому от мене більше все, що бісить господині Гетманцеві, тобто він реально пише пост, заявляє, що от тепер ви увидите справжню детінізацію, ніякого підняття не буде. Йому тисячі коментарів, як миттєво починають піднімати тарифи всі, звичайно, інтернет-провайдери. Він, звичайно, на це не відповідає. Мені просто цікаво, ну от... люди колись ще зрозуміють який взаємозв'язок? І от головне от питання у всій цій історії. Враховуючи, хто такий господин Гетманцев, ви що фактично йому віддали на відкуп розробку цих всіх законопроєктів, таке враження. От ви кажете про свідому диверсію. Тобто він реально свідомо це робить? Не просто, типу, дай денег, пофіг, де візьмем. І так, щоб не посоритися з ким надо. Ну, умовно кажучи. Чи це дійсно якась свідома робота, щоб просто обвалити остаточно нам уже і тил економічний? Я дивлюсь абсолютно прагматично, що ці люди, вони реально не хочуть нікого чути. Вони закривають вуха, вони не хочуть ні з ким дискутувати, вони відкинули нормальних економічних експертів, нормальних представників, ну скажімо так, невладних проукраїнських структур, які можуть дати свої пропозиції до того, як змінити ситуацію. Вони не хочуть нічого кого слухати і не чути. І оце небажання слухати абсолютно логічні аргументи, це ще одна підозра, що це діє свідомо. А щодо інтернет-провайдерів, у мене абсолютно чітке враження, що це частина якраз інформаційної кампанії влади і створення монополії на ринку поширення інформації. Коли люди сьогодні, маючи інтернет-пакети, маючи доступ до інтернету, мають доступ до незалежних джерел засобів масової інформації. А після того, як буде скорочена можливості доступу до інтернету, коли буде такі тарифи, що проста людина не зможе їх потягнути, якщо Китай і Росія просто забороняє доступи до незалежних майданчиків, да, то тут буде існувати просто економічний бар'єр.
де будуть закриватися інтернет-провайдери, які надають послуги, і де з іншого боку людина просто фізично не зможе оплатити доступ до незалежних засобів масової інформації. У людини що? Залишається один вибір – дивитися телемарафон і дивитися телеканали легальні, які входять до, скажімо так, цифрового кабельного телебачення. А хто там є? Фактично той же телемарафон. Разом з тим, п'ятого каналу там немає, прямого каналу там немає, еспресо немає, незалежних мовників там немає. Все, повна цензура. Тому я вважаю, що за такою конкретною позицією влади стоїть намагання обмежити свободу слова в Україні і доступ до достовірної інформації. От і все. Іншого пояснення в мене немає. Тому що, ще раз кажу, це теж легальний бізнес і по ньому б'ється. І питання, чому саме взяли ви інтернет-провайдеру, відповіді на це ж немає. Ні, в мене є. Я думаю, тут, до речі, може бути дуже прагматична відповідь, про яку мені говорили. Ну, банально, вибачте, є завжди картельна змова великих тих же провайдерів, яким, наприклад, банально вигідно витиснути маленьких виробників. Я ж, вибачте, я думаю, ви так само, як я, знаєте історії про те, як перед прийняттям цього законопроекту ходили різні люди, так сказати, ходаки від різних там і бізнесів, і так далі, і намагалися вирішити так питання, щоб це підняття податків не потрапляли там певні люди, певні компанії, певні сектора і так далі. Тому тут ще й такий, я думаю, варіант є цілком простий, що хтось порішав, хто-то не порішав. Чи ні? Ви думаєте, це не так? Ну, правильно, але це те саме, це ж саме ручне управління. 100%? Ти звертаєш до влади з проханням, так ви нас не чіпаєте, влада каже, та раді Бога, ми вас не чіпаємо, тільки, будь ласка, ми тебе включимо, ну, умовно кажу, я ж просто, ми тебе включимо в чат, значить, єдиних новин, і ми будемо там поширювати інформацію, будь ласка, от ти працюй тільки з цими телеграм-каналами, працюй з цими станціями і так далі. Це не до цього, це не до інтернет-провайдерів. Питання – це в принципі, до технології взаємодії влади, засобів масової інформації. А по інтернет-провайдеру, да, просто в якийсь прекрасний момент скажуть, ребята, так ви з своїх інтернет-пакетів, будь ласка, виключіть раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і всіх по списку. Да? А залиште от тільки тих і тих. Тому це ручне керування, яке з одного боку несе справді великі корупційні ризики, а з іншого боку несе ризики от такого ручного керування такими свободами, які сьогодні у нас в Україні поки що ще залишаються. І чим ми відрізняємось, власне, від Росії, від того ж самого Китаю, де незалежного провайдерського, так би мовити, руху практично немає, де воно повністю підконтрольне владі через, ну, скажімо так, відповідні стеження відповідних структур. Ну, в Росії теж саме. Ну, у нас, слава Богу, поки що нема так званої системи СОРМ, яка стоїть у кожного російського провайдера, тобто систему фактично контролю трафіку, який дозволяє їм фактично контролювати, ну, не весь, але, ну, є все-таки, слава Богу, поняття VPN, але, ну, я дуже сподіваюся, що ми до такого ніколи не дійдемо, все-таки. Ну, я сподіваюся теж, але ви розумієте, я би уникав, ну, скажімо так, якщо б йшла історія про те, що все-таки йде, ну, скажімо так, діалог всередині суспільства, де влада спілкується зі своїми громадянами, де влада спілкується з опозицією, де йде обговорення, де створюється, ну, скажімо так, спільні проукраїнські, проєвропейські там уряди чи якісь конфігурації політичних сил, ці непрості для України час. Тоді можна сказати, що да, влада намагається цивілізований діалог вести і, скажімо так, залучати до прийняття рішення, ну, скажімо так, різні верстви українського соціуму, скажімо так. Але коли влада робить ставку лише виключно на те, що ми всіх передавимо
скажем так, опонентів через оці помийки і через єдину так звану інформаційну політику влади, ну я розумію, що значить ця складова буде навпаки посилюватися, тому що розкол всередині України відбувається, напруження зростає. Напруга зростає, і безумовно, це дуже створює великі ризики. Я не хочу сказати влади для самого існування держави. Але в мене з іншого боку є абсолютно чітке бачення, що ці конфлікти і це розчарування суспільства влада не хоче долати шляхом налагодження такого масштабного діалогу. От в чому головна проблема. І в мене таке є внутрішнє відчуття, що влада швидше піде шляхом Китаю і Росії, і це показує їх коаліція сьогодні за ПЗЖ в Верховній Раді України, що їм краще йти за московськими сценаріями, ніж йти за європейськими принципами широкого діалогу і дискусії між різними політичними силами, але демократичного процесу. І от мене тому такого переконання, що це, та ні, там, ми до цього не докатимось, ми на це. Слава Богу, що журналісти не мовчать і іноді говорять про тиск на засоби масової інформації, про переслідування, про стеження за масовими інформаціями. Але, на жаль, як правило, ці, ну, скажімо так, історії, як правило, поки що закінчуються нічим. І мене це теж дуже сильно насторожує. Ну, до речі, раз уж ми зачепили от всю цю історію, то там вийшло свіже опитування КМІС, цікаве. До нього є теж дуже багато питань щодо деяких цифр, наприклад, щодо деякої маніпуляції з цифрами довіри до Володимира Зеленського, недовіри. Ну, менше з тим, я зараз навіть не про це, хто кому цікаво, той подивиться. Мене прям здивувало, що в цьому опитуванні було такий пункт, який я сьогодні побачив, про ставлення до так, от про що ви говорите зараз, пане Павло, власне, про так званий уряд національної єдності, та всю історію. Тобто, умовно кажучи, ми ж прекрасно пам'ятаємо початок вересня і всю цю, я не знаю, яким словом, бутафорію, не знаю, переставляння ліжок в борделі. Причому саме переставляння ліжок в борделі це було найчастіше словосполучення, яке від абсолютно різних людей звучало з приводу того, що ми побачили там, де просто, по суті, уряд остаточно зачистили від тих людей, які були хоч трошечки непідвладні чи не підставлені особисто Андрієм Єрмаком. І причому цього навіть ніхто вже і не приховував, насправді. Да. І це сказали, що це велика чистка. Це от прям от оновлення влади. Просто ми мали би, напевно, всі умиліці сказати, ну все, тепер все пойде по-новому. Я до чого веду, що в цьому опитуванні виявилося, що ну абсолютно більшість українців, ну там більше 50% точно, виступає за те, щоб от був якийсь ніякий уряд національний. От мені просто цікаво, люди точно розуміють, що вони мають на увазі, чи от чому вони цього хочуть? Тобто, і знову ж таки, ну все одно ж є певна кількість людей, я так думаю, мінімум третина, яка досі Володимиру Олександровичу довіряє, і так далі. Але при цьому, значить, вони що вважають, що типу президент хороший, боярі, але бояр треба поміняти, чи як? От мені просто цікаво, як от з точки зору такої простої логіки можна пояснити оці от, ну, якщо ми ставимо, скажімо собі, що ми довіряємо цьому опитуванню, то от що це означає? Мені от цікава ваша точка зору. Моя точка зору полягає в тому, що в Україні існує дуже серйозний запит, в принципі, на єдність в цілому, от якщо глобальне, на об'єднання всіх проти агресії Росії. Да? Коли ми йдемо уже трошки вниз і починаємо сегментацію цих питань, да? І говоримо практично, да, наприклад, уряду, то ця ж сама ідеологія єдності, вона охоплює і ці питання. І я хочу сказати, що тенденції щодо збільшення попиту на саме уряд національний єдності, воно є тенденція на збільшення цього відсотку. Буквально там рік тому кількість таких людей була на рівні там 40-42%, зараз більше 50%, практично до 60%. Тобто, з одного боку, є, подивіться, є інші там дослідження, наприклад, Центру Розумкова, інші, де довіра сьогодні до уряду, повна довіра до нинішнього уряду, складає там по різним агентствам від 7 до 12%.
Тобто це катастрофа. Довіра до уряду і до Верховної Ради фактично відкотилася на до широкомасштабно-воєнний рівень. Так? Але оце, з одного боку, відчуття того, що уряд нинішній не справляється, і запит на єдності формує оцю от величезну попит на уряд національної єдності. І справді, коли змінювався уряд, і всі ми, і я сподівався на те, що хоча б на цьому рівні піде діалог, і справді, що засідателі на Банковій подивляться соціологію і відреагують на той факт, що запит на уряд національної єдності, а я так розумію, це запит на об'єднання всіх проукраїнських, проєвропейських сил в боротьбі проти Росії, що вони побачать цей запит і хоч якимось чином на це відреагують. Через залучення, наприклад, там, ну, їх там тригерить там європейська солідарність, експертного середовища, мерського середовища залучення, там голосу, інших якихось сил. Ні, нічого. Ми, тільки ми. І да, і все звелося до того, що я переконаний, що якщо зараз провести соціологічне дослідження по тому, чи от вас задовільняє ті урядові зміни, які відбулися останнього часу, я думаю, що там 50% скажуть, що ми взагалі про це не чули, а що, взагалі щось змінилося? А інша частина скаже, вибачте, ну ні, це не зміни в уряді, це не те, що ми чекали. Ми чекали іншого. І це ще раз кажу, це ще одна точка напруги, яка буде, на жаль, сьогодні розколювати українське суспільство. Тому що сьогодні, в принципі, об'єднання справді дуже затребувані в суспільстві, а з боку влади це лише тільки розмови, красиві слова в відосиках. Про ми єдині, ми маємо бути об'єднані і так далі, і тому подібне. Все, але це слова. Дії за цими словами, на жаль, йдуть або проти, ну, абсолютно протилежні, або ніяких. І тому мене це, ще раз кажу, дуже турбує, що наслідком от такої діяльності і небажання спілкуватися стає те, що в Верховній Раді України основну фактично скріпку, без якої сьогодні неможливе голосування позитивної Верховної Ради України, сьогодні в Верховній Раді України основні голоси для влади дають не проукраїнські сили, а ОПЗЖ. І це чогось владу задовільняє. Що вони мають, ну, такого союзника Верховної Ради України, замість того, щоб сісти і вести діалог з Європейською солідарністю, з Батьківщиною, з Голосом і з іншими демократичними силами, які по кількості своїх голосів явно переважає ОПЗЖ. Але ні, говорять, ні, да то ні, ми з ними не будемо говорити, фу-фу-фу, це там не треба. От ОПЗЖ... Це да, це інша справа. От з ними вони молодці, ми будемо з ними домовлятися і щоб вони з нами голосували. Ну це хіба українська політика? Ні, я вважаю, що це просто, ну ще раз кажу, підігравання російському фактично, ну скажімо так, наративу в Україні. Ну, побачимо. В будь-якому разі, на жаль, з цією Верховною Радою, з цим президентом нам прийдеться жити до кінця військового стану, коли б він не був. І тому от така у нас ситуація. На жаль, я не знаю, чи наші дорогі виборці зроблять висновки. Про це ми дізнаємося тільки, якщо виживе наша країна, що теж далеко не факт. Бо мені здається, дуже багато людей чомусь розглядає для себе ситуацію ніби так, ніби катастрофа вже неможлива. Це даремно, друзі. Це даремно. Бо насправді, от те, про що ми говоримо, там з точки зору неправильних управлінських рішень, навіть я не про фронт кажу, то окрема історія. Я маю на увазі навіть всередині країни, та навіть не про пряму якусь там корупцію, саботаж, а просто про тупість і безлад, і невміння, і не використання хоч трошечки досвідчених людей в своїх управлінських рішеннях. Це все накопичується, і все дає, на жаль, великий ефект. І да, в Росії все теж дуже неефективно, хріново і падає, але, вибачте, діє закон великих цифр. Їх просто більше, у них більше грошей, і у них більше людей. І саме через це
Це для нас така велика проблема. Ну, а щодо цих податків, друзі, я повторюсь, якщо хтось думає, що ми просто критикуємо цю історію тільки через те, що там за себе страшно, та ні. Я то податки платив і платити буду далі, навіть ті, які більші, тому що я законослухняний громадянин. Проблема в тому, що ті, хто їх не платив, ті не будуть платити. От чому найбільша проблема. А люди типу Гетьманцева – це люди, які роблять все, щоб здерти побільше з тих, хто і так платить податки. При цьому не чіпаючи тих, хто ці податки не платить. От чому проблема. І от про це я постійно кричу. Ну, сподіваюся, хоч хтось нас допочує. Павло Розенко, екс-міністр соціальної політики і віце-прем'єр-міністр України, нині громадський і політичний діяч. Дякую за те, що знайшли час і можливість поспілкуватися. Дякую вам. А вам, друзі, дякую, що слухали. Робіть висновки і допомагайте силам оборони. Я ще раз нагадую, іншої держави у нас не буде. Навіть скільки б ми не любили нашу владу, але свою державу маємо навчитися любити і робити так, щоб вона працювала для нас. І ніхто, окрім нас, нам наші права не виборе. Просто зрозумійте це. Раз і назавжди. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.